минулої ночі прикордонників Мукачівського прикордонного загону в рамках проведення посилених заходів, направлених на боротьбу з контрабандою тютюнових виробів через державний кордон України, було виявлено велику партію сигарет. Так, у пункті пропуску Дякове у вантажному автомобілі МАН громадянин Румунії намагався провести у спеціально обладнаній схованці причепу даного авто 202 ящики тютюнових виробів.